Про те, що в Милушині пограбували сім'ю, в поліції заговорили у липні 2021-го. Правоохоронці кажуть, що грабіжники приїхали на машині і їх було кілька осіб. 170 тисяч гривень, годинник і золота сережка. Такою встановили слідчі, стала нажива. Одного із чоловіків впізнала дитина господарів. Службовий пес взяв слід між селами Милушин та Боголюби і привів до підозрюваного. Як чуємо у суді, у нього знайшли годинник пограбованих людей. Сам обвинувачений вину заперечує. Мовляв, ні в Милушині, ні в Луцьку не був, а знаходився у Харкові. Прокурор каже, що є не один свідок, котрий впізнав обвинуваченого. Мовляв, ввечері сам потерпілий бачив біля будинку машину, а донька запам'ятала обличчя одного із грабіжників. Яка одразу та без сумніву впізнала одного з таких осіб грабіжників, якого вона бачила у своїй кімнаті. Свої показання малолітній слід підтвердила в судовому засіданні, де знову пізнала особу, які заходили до неї в кімнату з іншими особами, яких вона не встигла роздивитися. Крім того, причетність до грабежу підтверджується також показаннями сусідки, яка бачила в день грабежу поряд з будинком потерпілого та пізнала під час проведення свого розслідування. Раніше обвинувачений уже був судимий, тепер вийшов під заставу у понад 170 тисяч гривень. Каже, що вніс товариш. Згодом виявляється, що один із фігурантів кримінальної справи вирішив взяти на себе всю вину. Але його тепер, як то кажуть, уже не дістати, бо виїхав до Грузії. Повідомляю, що я подав в поліцейські органи Грузії заяву про те, що я 22.07.21 вчинив крадіжку. Така заява по офіційних каналах буде передана в Україну. Хочу повідомити, що Віталія зі мною не було і ви судите невинну людину. Підпис, дата 21.06.23 року. Захисник запевняє, що його підзахисний не винен. Сам він відмовляється від останнього слова. Вважаю, що вивченими в суді доказами не доводиться винати між відтермінованим кримінальним правопорушенням. Тому прошу постановити виправдальний вирок в зв'язку з відповідальністю вини, а цивільну позову не доведення. Все. Будь ласка, обвинувачений. Поддержую отримання адвоката. Кілька годин у нарадчій кімнаті суддя оголосила вирок, визнала підсудного винним і присудила 6,5 років ув'язнення. Адвокат сказав, що будуть подавати апеляцію. Олена Лещук, Дмитро Кудик. Для новин на часі. Чому забудовник захотів прокладати газопровід саме через приватну територію сусіднього ОСББ? На пряме запитання ще пряміша відповідь. Схоже, це найкоротша відстань, а значить, найдешевша. Чому проєкт зробили? Хтось знав, що ви такі, що тут решту розніміть. Ні! Як він мене задовільняє, хіба я сам Оце дякую за щиро. Але я не знав, з ким я буду мати справу, з яким ОСББ, з ким, як воно, що воно. Це точно не прогнозую. Оце ви тут відверто сказали, відверто. Це точно, так. Ну. Що ви просчитали, що тут найдешевше. Цей проєкт був затверджений, мене задовільняв абсолютно. Та і все. Мешканці багатоповерхівки ніби й не проти дозволити забудовнику прокладати газові труби до новобудов через свою територію. Але натомість хочуть, аби були певні компенсації для їхнього ОСББ. Місцеві жителі ставлять забудовнику свої умови. Облаштувати парапет будинку, цоколь із утепленням, облаштувати обмостку будинку, зробити в межах зеленої зони тротуар, облаштувати дитячий майданчик, встановити в'їзні ворота з автоматичним відкриванням. Забудовник у відповідь скорочує список і пропонує виконати щось одне – або ворота, або утеплити цоколь, або ж зробити відмостку. Як альтернативу пропонує ОСББ 100 тисяч гривень спонсорської допомоги. Ми не хочемо бути пошиті в дурні, тому ми запропонували отакі пункти. Це все те, що реально зробити вам під силу. Тому що якщо взяти метраж, той, який би ви могли зробити по-іншому, як ви кажете, що ви би все одно зробили, вам би це вартувало в декілька разів дорожче.
Ви це знаєте. Ми хочемо мати з того зиск. І зиск мати розумний. Ви не нервуйте, послухайте мене. Те, що ми вас просимо, це для вас мізер. Я вам зараз обрахую. Ваші люди, да, наняті працівники, вони получають зарплату. Вам не треба зі сторони нанімати. Кажете, що це так дешево. Ну знайдіть, може у вас які є люди. Чи ви думаєте, я своїм людям не плачу гроші? Чи не закупляють ті матеріали будівельні? Збори нагадують колективні бізнес-переговори. Забудовник готовий дати ОСББ уже не 100, а 200 тисяч гривень. Я прошу адекватного, просто адекватного рішення і цим не користатись. Розумієте? Ви користаєтесь. Так, я наглядова рада, ви це все вирішите і для вас всього разом цих 200 тисяч це буде нічого. 200 тисяч? Це ви вкладетеся? Добре, я даю завтра 200 тисяч. Ні, ну то не треба так говорити. Нам не треба гроші. Даю гроші. Нам не треба гроші. Ви писали 100. Нам, ми не торгуємося. Я вже зрозумів, що 200. Ні, ми не торгуємося. Ми не торгуємося. Нам треба витрубіт. І ми їх зробили вам перелік. Дехто із мешканців взагалі побоюється нового газопроводу. 4 метри буде в асфальті, та зона захисна. Ми там не збираємося ставити фундамента. Ось тут треба бути, ну... Ні, ну це зрозуміло, да. Що ніхто... А машини не можемо ставити, машини не можемо ставити. Можемо їздити, машини ставити. Ну, тут кажу, треба... Саме головне, щоб ми потім не мали, ну, як сказати... Проблеми. Добре, про проблеми. Максимум, щоб прорве трубу, як будь-яку трубу, не дай Бог. Ну, приїде Волиньгаз, розриє. Але назад повинен бути заасфальтувати. Зрештою, знаходять компроміс і сходяться, як то кажуть, десь посередині. Присутні вже згідні на те, аби забудовник виконав 3 пункти із заявленого списку. Утеплив цоколь, зробив відмостку і встановив автоматизовані ворота. Так би мовити, я заручник ситуації, і тому мешканці наповну скористалися, але ми пожали в кінці один одному руки. Були проголосовані рішення, ну і моє слово, я думаю, більше, ніж ті кошти вартує. Тому тепер вимога одна, якнайшвидше, щоб нам приступити до роботи. Звісно, результат не задовольняє нікого, тому що вимоги наші були однозначно більші. Ми хотіли організувати комплекс робіт. Ну, забудовник погодився на частину з них. Ну, раз рішення прийняли на зборах включити лише цю частину, то на ній будемо концентрувати свою увагу і якби реалізовувати. Далі залишилося зібрати підписи усіх мешканців будинку. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі. Центральним проспектом Волі у Луцьку часто проїжджає 251-ша маршрутка з сполученням Забороль-Підгайці. У відділі транспорту Луцькради наголошують, це порушення, маршрут забирає пасажирів у міського, номер 30. І такі випадки порушень не поодинокі. Зокрема, на проспекті Перемоги схожа ситуація. Через те, що зупиняються, роблять посадку, висадку із доставанням, скажімо так, грузу, який перевозить пасажир, ну, це займає до 5 хвилин, більше 5 хвилин стоянка на зупинці приміського транспорту. Це неодноразово ми виїжджали на контроль разом з працівниками поліції і Укртрансбезпеки. І маршрут на гривню на 2 дешевше, ніж міський, обліку ніякого. Тобто це є тіньовий обіг готівкових коштів, який впливає на роботу міського транспорту. Забирають пасажирів міської маршрутної мережі і створюють накопичення транспорту на вулицях. Так кажуть про приміські та міжміські автобуси у відділі транспорту. Тож на одному з крайніх засідань сесії міськради депутати знову проголосували за заборону проїзду центральними вулицями і проспектами Луцька. Олександр Середа нагадує, приміським і міжміським автобусам курсувати центром Луцька зась ще з 2017 року на підставі закону про автомобільні дороги. Нині ж міськрада внесла правки до заборони, щоб вулицями Луцька міг їздити транспорт, що сполучає з селами, які приєднались до громади. В Укртрансбезпеці кажуть, транспорт регулярно перевіряють. Найсвіжіші рейди були в серпні.
Ми перевірили 153 транспортні засоби, виявили 33 порушення і склали 33 матеріали адміністративні. Потім в межах 2 місяців розглядаємо ці матеріали, притягуємо автомобільних перевізників до відповідальності. Це може бути як адміністративно-господарські штрафи, так і приписи щодо усунення виявлених недоліків. Порушення були в основному зупинка автобуса в місці непередбаченим розкладом руху. Порушення режимів роботи водіїв, тобто що він замало відпочив чи забагато працював, чи одне і друге. Не було візуальної якоїсь інформації. Для пасажирів це важливо. Для прикладу, переходячи пішохідний перехід, ззаді автобуса немає заднього трафарету. Для перевізника пасажирського це не тягне відразу на штраф, але ми видаємо приписи обов'язкові до виконання щодо виявлених недоліків, і вони повинні ці недоліки усунути. При повторному порушенні ми притягаємо до відповідальності в розмірі 680 гривень. Якщо ж водії відсутні всі необхідні документи, загрожує штраф 17 тисяч гривень. Втім, щодо ситуації з приміським і міжміським транспортом на центральних вулицях міста, головний спеціаліст відділу державного нагляду Укртрансбезпеки Волині каже, мовляв, згідно закону, порушники – лише нові маршрути, які не погоджують схему руху з міською радою. Є старі маршрути, які були, і ця заборона на них не поширюється. А згідно пункту 18 правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту, при відкритті нового внутрішньообласного маршруту, якщо він буде пролягати через центр міста, він повинен бути узгоджений з виконавчим органом цього міста. Відповідно, при опрацюванні таких матеріалів ми будемо перевіряти, чи схема маршруту і розклад руху погоджений з Нацполіцією і чи є погодження міської ради. Старі маршрути, вони повинні бути вже погоджені, затверджені організатором перевезень. Для прикладу, це може бути облдержадміністрація. На 18-й пункт постанови Кабміну про затвердження правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту посилається і патрульна поліція. Мовляв, правоохоронці розглядають і погоджують паспорти маршрутів, з якими до них звертаються перевізники. Погоджують їх щодо автобусної характеристики та щодо схеми руху. Мовляв, до компетенції патрульної поліції не належить прийняття рішення щодо дозволу або заборони проїзду певними вулицями. Є лише один випадок, коли внутрішньообласний маршрут, який пролягає через районний або обласний центр, повинен погоджуватися із міською радою цього міста. Це випадок, коли цей маршрут запроваджується вперше, тобто він є новий. Патрульна поліція спільно з Укртрансбезпекою здійснює перевірки транспорту, в тому числі на запити відділу транспорту Луцькради. Що контролюють патрульні? Це і відповідність маршрутного транспортного засобу вимогам щодо технічного стану, і наявність у водіїв дозвільних документів, які потрібні для здійснення пасажирських перевезень. Ну і, звісно ж, дотримання водіями правил дорожнього руху. Зокрема, і те, чи не відхиляється водій від маршруту, чи робить він посадку і висадку пасажирів у встановлених для цього місцях. Чому департамент інфраструктури Волинської обласної військової адміністрації не дотримується підписаного з Луцькрадою меморандуму і ігнорує заборони проїзду між міського і приміського транспорту центральними вулицями міста, поцікавились у його очільниці. Втім, відповіді не отримали. Можливо, все-таки ми зможемо про коментар з вами домовитися? Ні, дякую. Ми маємо розповідатись правильно. Так. Але ви маєте не перекручувати. Це моє право відмовити надавати консультацію. Всі запити... Ви вмієте прекрасно писати, я знаю. Пишіть в письмовому вигляді, ми вам надамо обґрунтовану письмову відповідь. Тож надсилаємо запити, щоб дізнатись, чому департамент не виконує рішення міськради. Є інші питання. Чи контролюють у департаменті графіки руху маршрутів? Бо ж за інформацією наших глядачів, деякі водії сходять з рейсу значно раніше. А також, чи контролює хтось ціну проїзду містом у таких автобусах? Бо ж люди фіксують, у одних перевізників це 10, а в інших аж 15 гривень. А у відділі транспорту наголошують, якщо в департаменті інфраструктури облдержадміністрації їх не почують, звертатимуть до суду. Віра Шевчук, Мирослав Потимчук для новин на часі. У місті Рожище люди нам підтвердили інформацію, що Анатолій Березовський змінив прізвище і ім'я і став Адамом Харлампповичем. Це Толік Березовський. Зараз він як він? Ми дивилися в інтернеті. Так, да, я як теж він? Побачив. Як же ж ти його зараз? Можливо, Адам Харлампович. Адам, так, Харлампович. А невідомо вам, чому він, що з ним сталося?
сталося? Ну, нормальні люди не міняють так прізвище, просто так. Значить, він якийсь, мені так здається, що він... Якщо розібратися, то піврозріч він довжен, розумієте? Він хоче ще раз щось провернути. Він є тут зараз? От ми хотіли б з ним... Я не знаю, я його не бачив вже давно. До того ж, як бачимо, люди припускають, що чоловік взяв собі інше ім'я через борги. Нині Адам Харлампович – публічна і відома у Луцьку людина. Реалізовує благодійні проекти, на які збирає мільйони. До слова, інформацію про те, що чоловік нині має інше ім'я і знаходиться на видному місці, підтвердила не одна людина. У місті Рожище свого часу була зареєстрована Рожищенська районна громадська організація «Мета», чи то пак «Мета». Її засновником був Анатолій Березовський, той, який нині Адам Харлампович. За адресою організації, як бачимо, приватний будинок. Виконуємо дзвінок. Зачекайте хвилинку. Спочатку на дзвінок у домофон ніхто не відповідає і ніхто до нас не виходить. Поки ми покрутилися біля будинку, у домофон хтось віддзвонився. Представлятися чоловік відмовився, але каже, що добре знає Анатолія Березовського. Колись ми з Березовським дружили. Ми знайомі дуже добре. Організація громадська, він засновник. Я не засновував, мета ніяку. Він передав мені цю організацію в свій час, і тому в нього фігурує адреса. Скажімо так, адреса. Адреса до нього не має ніякого відношення, це перше. Друге, мета до нього, як крім засновника, також потім не мала відношення. Так, я з ним спілкуюся час від часу, там в онлайні, в телефонному режимі. Разом з тим співрозмовник зазначає, що у місті Рожище Березовського ми не знайдемо. Натякає, де ми можемо його знайти. І що треба спробувати його шукати під іншим іменем. В Рожищах ви його не знайдете. Так, я зрозуміла. Він зараз дуже відома людина. Він зараз дуже відома людина на просторах Луцька. Я не думаю, що це проблема Аверсу знайти його в Луцьку. Угу. Кінець виклику. Зараз виконуємо дзвінок. Зачекайте хвилинку. Якщо ви не можете його знайти, значить його треба під іншими іменами шукати, псевдонімами, ще щось. Угу. Скажіть, чи можемо ми його знайти за прізвищем і ім'ям Адам Харлампович? Ну, вибачте, я вам не можу надавати таку інформацію. Анатолій Березовський ще у 2005 році зареєстрував у місті Рожище ФОП. Його адреса – одна із квартир на вулиці Незалежності. У поштовій скринці бачимо платіжку для квартири, яка нас цікавить, але вона не на ім'я Березовського. Чоловік, якого ми зустріли у під'їзді, каже, що у згаданій квартирі живе його брат. Ми шукаємо Березовського Анатолія. Березовський. Квартира шоста, якщо можете підказати, де? Квартира шоста там, але в нього її вже викупили. А, хтось інший вже живе? Брат мій живе там. Брат як рік живе там. Викупили цю квартиру. Я говорив далі, він казав, що він ту квартиру купляв. Толіка Березовського. Ми не змогли знайти Анатолія Березовського у місті Грожище, але ми залишили йому наші контакти у Луцьку з проханням про коментарі, поки з нами на зв'язок він не вийшов. У офіційному державному реєстрі ми знаходимо чимало виконавчих проваджень на ім'я Анатолія Березовського про стягнення боргів. Загалом їх трохи більше 20, і вони мають статус закритих. Звичайно, у будь-кого можуть бути борги, від цього ніхто не застрахований, але тут до всього іншого додається решта. У попередньому матеріалі ми розповідали про скандал і суди через реконструкцію квартири, яку влаштував Березовський. До цього всього додається історія з боргами і зміною прізвища і імені. Нині ж це публічна людина, яка збирає мільйони на благодійні проекти. Анатолій Березовський, який тепер вже Адам Харлампович, та його колега нині збирають мільйони для реалізації благодійного проекту. За 173 мільйона гривень біля Луцька у селі Жидичин вони хочуть звести
тимчасове житло для переселенців. Проект, як вони стверджують, реалізовують за приватні кошти. Йдеться про власні гроші, гроші друзів, колег, клієнтів і партнерів. На одному з сайтів ми все ж бачимо і публічний збір на проект. Зважаючи на те, що будиночки для переселенців, то в перспективі вони можуть сподіватися на фінансову підтримку держави чи іноземних донорів. Зважаючи на те, що збір рухається не дуже жваво, то ймовірність того, що залучатимуться і такі кошти, зростає. Варто зауважити, що хлопцям одразу пощастило. Землю на березі Стиру, на якій має стояти житло для переселенців, їм просто подарували. Йдеться про 6 гектарів. До слова, благодійниками виявилося 3 СБУшника. Їм і належала земля, на якій стоятимуть модульні будиночки. Загалом в тимчасові будиночки планують поселити 456 людей. Наші ж колеги свого часу підрахували, що за 173 мільйони на гривень. Якщо домовитися про оптову купівлю, можна було б придбати під 200 квартир і поселити в них сім'ї переселенців. Там би вже була б каналізація, вода і світло, а модульні будиночки – тимчасові. Термін їх експлуатації – 15 років, але ж ні, замість того, щоб придбати нове, зводять тимчасове. Вочевидь, дуже цікаво розчинити ці гроші у тимчасових спорудах. До слова, земля, де мають бути будиночки, уже знаходиться у приватній власності організації «Алгоритм дій», засновниками якої є Адам Харлампович і Вадим Мохамед. Принаймні, так вказано на паспорті будівництва. На ділянці, до слова, вже стоїть один модульний будиночок. І це при тому, що по ці пори у міській раді ініціатори всього цього будівництва не затвердили схему розміщення будиночків. Певно, не вважають за потрібне. Марія Петручук, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик. Для новин на часі. Таких проваджень у списку волинських та й українських суддів зараз дуже багато. І усі вони, швидше за все, заочні. У подібних випадках заочниками у державній зраді можуть вважатися усі, хто обіймає державні посади на окупованих Росією територіях. Але специфіка судових розслідувань у подібних процесах доволі цікава, бо ж судять зазвичай людину без її присутності. Так, як і, власне, збирають докази. Адже фізично дослідити такі справи фактично неможливо, бо ж самі підсудні та обставини злочинів або ймовірних злочинів відбуваються на окупованій території. Доступу туди наші правоохоронні органи, звісно, не мають. Ось тут сьогодні на лаві підсудних мала б сидіти Ольга Володимирівна Шкрет. З точно такими ініціалами ми знаходимо вчительку біології з Волноваського району. Чи це вона? Достеменно сказати неможливо, бо ж судять жінку за те, що очолила сільську раду при окупаційній владі. Особа обвинувачена обвинувачується в тому, що вона, являючись посадовою особою одного з органів місцевого самоврядування Донецької області, перебуваючи на цій посаді на момент тимчасової окупації Волновацького району і Донецької області, перейшла, зрадила свої присязі посадової особи органу місцевого самоврядування, прийшла на бік ворога і очолила одну із створених державою-агресором та окупаційною владою на території Донецької області адміністрацію, одну із адміністрацій окупаційної влади. А можете назвати яку? Кіровська сільська адміністрація. Це сільська голова, фактично? Так, якби сказати так, що сільська голова. Попри те, що місце підсудної порожнє, держава у таких справах надає адвоката. Захисник заперечує, щоб його обличчя демонстрували по телебаченню. Суд переносять у зв'язку з тим, що підсудна не з'явилася. 8 вересня 2023 року також через урядовий кур'єр засоби масової інформації загальнодержавного значення також було опубліковано повістка про виклик вказаної особи на розгляд справи. Однак не з'явилося, по яких причинах суду невідомо, захист, можливо, вам відомо, по причини не є. Ні, я вживав певні спроби знайти її контактні дані, але на даний час не відомо причини. Ставиться на вирішення думка учасників щодо можливості слухання справи подальшому захисту, ваша думка з цього приводу? Я вважаю, що Микину також ще сьогодні відкласти розгляд. Сторона ваша обвинувачення відкладається на розгляд суду. Отож, сільську голову з Донеччини спробують ще раз повідомити про те, що судять її на Волині і викликають на засідання до Луцька. Скажіть, будь ласка, чи відомі факти, що зверталися самі обвинувачені до суду, якби, щоб з'явитися чи захистити свої права в українському суді? Наразі
По наших справах такого не було, контакт не був встановлений. У цьому засіданні задіяні на сьогодні аж 5 осіб, які представляють позицію держави. 3 суддів, адвокат, прокурор. Бракує лише підсудної. Загалом під статтю «Державна зрада», як розповів нам прокурор, в першу чергу підпадають ті особи, які працюють в органах державної влади, правоохоронних органах та військових формуваннях. Також освітяни. Проте Анатолій Семенюк наголошує, що це можуть бути різні статті та різні частини статей. І, звісно, різний ступінь відповідальності. А скажіть, будь ласка, в комунальних закладах, наприклад, якщо працює людина простим працівником? Ну, якщо це треба розглядати, наскільки вона співпрацює з окупантом. Тому що вона просто працюючи з окупантом, вона може давати різного роду коментарі, якісь допомагати інформаційно в утвердженні окупаційної влади, тоді це відповідальність там за іншими нормами. Якщо просто працювати, там ліквідовувати якісь стихійні явища, допомагати там розбирати завали, це одне. А якщо ти пропагуєш потім на телебаченні, що от прийшла нова влада, і цей комунальник, там, скажімо, чи якісь який постачальник комунальних послуг чи тепло, енергопостачання, і каже, що життя налагодилося, що ми тут русський світ прийшов, це зовсім інша відповідальність. На сьогоднішній день на Волині по 3 подібних справах уже навіть є вироки. Згідно одного, підсудний за держзраду заочно отримав вирок 15 років позбавлення волі. Згідно другого, 14,5 років позбавлення волі. Згідно третього, 3 роки позбавлення волі. Усі вироки заочні, бо ж фізично притягнути до відповідальності немає можливості. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.